Він вирвався з окупації і відкрив кав'ярню на Хрещатику. І назвав її просто «Кава Києва» на честь міста, яке тепер заміняє дім. Здаватися, це не в характері Олексія. Він п'ятикратний чемпіон світу по стрітліфтингу і чемпіон України по армреслінгу. Та війна змінила життя чоловіка в одну мить. Нову Каховку, звідки він родом, російські війська захопили блискавично. Постійна перевірка паспортів, постійна перевірка телефонів, людей кудись забирали, когось повертали, когось ні. Що з ними там відбувається, я не знаю. Попри страх за своє життя, мешканці Нової Каховки виходили на протести проти окупантів. І Олексій теж був серед них. В перші дні був великий мітинг, місто в нас невелике, але я вперше побачив, щоб така кількість людей вийшла на мітинг сама, їх ніхто не просив. Їх не злякали там автомати, гранати, які в них кидали. Це було неймовірно. Жити в окупації було нестерпно. Загарбники навіть не давали спокійно переміщатися по місту. Виїхати вдалося тільки через 3 місяці. Вибрав Київ, тому що його добре знаю. Я тут бував раніше, дуже частіше. У мене тут було дуже багато змагань. І вирішив до Києва, що це буде кращий варіант для мене. До війни Олексій працював у кав'ярні в рідному місті. Починав баристою, потім став адміністратором. Тож після переїзду в столицю знав, якою справою займатиметься. Хоча назвав кав'ярню на честь Києва, його земляки вважають її херсонською. В день дуже багато людей приходять кожного дня з Херсона, з Нової Каховки. Їм подобається, що ой, це кав'ярня з Херсона. Разом з Олексієм з-під окупації вирвався і Олександр. Він працює в кав'ярні баристою. Рідні хлопці не захотіли покидати дім, а він вже не витримував життя разом з окупантами. Ми перебували разом з ними, а це найбридкіше, що може бути. Я працював в кав'ярні, в яку вони заходили, і мені потрібно було робити їм каву, тому що по-іншому на життя там не заробиш, а гроші потрібно, треба за щось було жити, і ціни тоді підвисили. Було дуже складно і дуже чекали той момент, коли вже зможемо виїхати. Маленька кав'ярня на Хрещатику стала неформальним місцем збору тих, хто покинув дім через війну. Ще одна візитівка закладу – прапор України, де гості залишають назви рідних міст. І кожен приходив, розповідав нам якусь історію, вже дізнавали, що ми з Нової Каховки. Хтось приходив, а ми там з Луганська, ми там з Харкова, і всі розповідали свою історію. Ми вирішили повісити прапор, щоб кожен, хто приходив, писав своє містечко, і частинка їх залишалася разом з нами. Незабаром засновник кав'ярні планує розширити свій бізнес і готується відкрити ще один заклад. На своїй сторінці в соцмережі він написав: «Поки людина не здається, вона сильніша за свою долю». Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Укрінформ.